смачний кіндрос. Їдемо зараз на пасіку. Медовик. Ковенського бжоліра. Маленька з боксів. Український пасічник на нашій пасіці. Ну, я вам не буду показувати свою пасіку, коли її бачили. Деяку інформацію я сказав українському пасічнику, так що ви виписуєте і читаєте український пасічник, журнал. Ну, а поки що, всім доброго здоров'я, всім пока.